П'ятниця, 25 жовтня. Команда телеканалу «Пирятин» продовжує інформувати про головні події цього дня. У студії для вас працюю я, Ольга Орел, і просто зараз про все коротко. Обласна рада внесла зміни до схеми планування території. У Пирятині відкрили ще один спортивний майданчик зі штучним покриттям. У зв'язку з чим на комунальне підприємство «Каштан» чекає повний аудит. Зустріч у центрі потенційного Лубенського округу. Що ви знаєте про корупцію в освіті та медицині? Відбулося друге пленарне засідання 27-ї сесії Полтавської обласної ради. На засіданні зареєструвалося 55 депутатів. Пленарне засідання вів голова обласної ради Олександр Біленький. У роботі сесії взяли участь перший заступник голови обласної ради Євгеній Холод, заступник голови обласної ради Анатолій Ханко, заступники голови облдержадміністрації, керівники органів місцевого самоврядування та виконавчої влади, обласних організацій, установ, підприємств, представники громадськості, журналісти. Депутати та запрошені хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблої учасниці операції Об'єднаних сил на сході України, солдата 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України, жительки міста Миргорода Ярослави Никоненко, померлого учасника бойових дій, ветерана батальйону «Донбас» Національної гвардії України, полтавця Дмитра Фесенка, а також загиблого українського політика, народного депутата України 7-го та 8-го скликань від Полтавщини Тараса Кутового. За традицією відбулося нагородження почесними відзнаками Полтавської обласної ради. За значні досягнення іменні годинники отримали депутат Дмитро Спатар та лікар Петро Шейко, грамоти лікар Микола Литвиненко, військовослужбовець Олег Монастирський, керівниця Кременчуцького центру моди Ольга Агєєва, восьмикласник Олександр Бражко. Знову депутати підняли питання про систему електронного голосування. Саме обладнання, воно відповідає, можливо, певним сертифікаційним вимогам. Але сама система сертифікації не пройшла. Ми не отримали відповідні документи. Був запит до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Є негативна відповідь з їхнього боку. Сьогодні ми з вами ризикуємо, голосуючи таким чином, я маю на увазі через електронне голосування, прийняти ті рішення, які будуть просто оскаржені в зв'язку з тим, що нема відповідної сертифікації. Є таке поняття, як дослідна експлуатація. І хочу сказати, зазначити, що по такій дослідній експлуатації працювала попередня система голосування. Тому будь-які звинувачення в тому, що відсутня сертифікація і наше голосування не чинні, я абсолютно відкидаю і пропоную вам звернутися до суду. Нехай суд встановлює відповідне рішення. Депутати сформували порядок денний пленарного засідання, включивши низку додаткових питань. Всього розглянули близько 30. Зокрема, внесли зміни до обласних програм до рішення пленарного засідання 23-ї сесії обласної ради 7-го скликання від 21 грудня 2018 року про внесення змін до схеми планування території Полтавської області. Такі зміни підтверджені рішеннями органів місцевого самоврядування. Селищна об'єднана територіальна громада Новокубанчанського району, це Новоожицька ОТГ у Ожицькому районі, це Ромоданівська селищна рада в Миргородському районі, це Супрунівська сільська рада в Полтавському районі, це Великобудищанська сільська рада в Гадяцькому районі. Крім того, у нас досить довго не було об'єктивного рішення щодо створення Заводської міської об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній день прийнято Заводською міською радою та Пісківською сільською радою рішення в майбутньому створити об'єднану територіальну громаду в місті Заводське та внести відповідні зміни до плану. У нас є сільська рада Хейлівська, яка в попередньому плані планувала, що вона буде в Чорнобильському районі. На сьогоднішній день надані рішення, що вони хочуть приєднатися до Лохвицького району. Так само у нас є рішення сесії по Пирятинському району. Це від Давидівки, Грабарівки, Сасенівки, Теплівської, Вікторійської, Малютинської сільської ради, які в попередньому плані планували об'єднатися з Березовою Рудкою. На цей раз вони нам надали рішення, що хочуть до Пирятинської об'єднаної територіальної громади.
Як я прогнозую, що що б ми зараз не робили, як би громади не об'єднували, все рівно буде остаточний перспективний план, який затвердить Кабмін. І він буде зовсім не в нашій редакції. Розглянули також питання щодо переліку природоохоронних заходів для фінансування із Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавської області у 2019 році, а також внесли зміни до звернення Державної служби геології та надр України щодо погодження надання без проведення аукціону підприємствам спецдозволів на геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислову розробку із подальшим видобуванням промисловою розробкою родовищ вуглеводнів на території Полтавської області. Крім того, на пленарному засіданні розглянуто проект звернень депутатів обласної ради до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо вирішення суспільно значущих питань. У Пирятині відкрили ще один сучасний спортивний майданчик. Завдяки Пирятинській міській раді створені належні умови для занять спортом та фізкультурою. Біля Пирятинського ліцею урочисто відкрито новий сучасний спортивний майданчик зі штучним покриттям. Облаштовано зони для вболівальників і команд, встановлено надійну огорожу. На будівництво майданчика було виділено з бюджету Пирятинської міської ОТГ 1 мільйон 456 тисяч гривень та майже 740 тисяч гривень надійшло із бюджету області. Міський голова Олексій Рябоконь та депутат Полтавської обласної ради Іван Близнюк привітали присутніх із відкриттям футбольного міні-поля та подякували усім причетним до цієї події за співпрацю, адже поява такої спортивної споруди – довгоочікуване свято для усього міста. Сьогодні, насправді, на цьому місті козови пасалися, гуси, з куйми греблися, правда? Довго в свій час хтось, хто любив спорт і до цього відносився, що особливо мріяв побудувати манеж леготичний. Такі конструкції вже давно устаріли, і ми вирішили виробити це все і облаштувати цей майданчик на цьому місці. Дячний всім, хто підтримав цю ідею, хто брав участь в ній, в її реалізації. І сьогодні, знову ж таки, і штучне покриття. Можна було форсувати, можна було щось прискорювати. Те покриття, яке пропонували нам інші, постелити тут, але це зовсім було інше. Тоді, коли ми звернулися до обласної ради і перейшли на цей бюджетний рік, підготувавши основу, підготувавши основні конструкції, і отримали якісне штучне покриття від кращого постачальника, виробника продукції «Інтератлетико», ми маємо задоволення те, що ми зробили. Дякуємо ліцею за те, що на останньому етапі йому були передані необхідні кошти для дооблаштування. Сітка для амортизування ударів, трибуни, які ми закупили, і далі будемо дивитися, що так закупити треба. Облаштовані кармани для команд. Підійшов до цього майданчика і сказав, хоч це гра. Хоч це просто гра. Я, перш за все, хочу подякувати всім, подякувати міській раді, депутатам, жителям міста. І я горджуся тим, що, мабуть, ми не знайдемо в Полтавській області містечка, в якому було три майданчики, які є в місті Пирятин. Дивіться, сьогодні майданчик в ліцеї, в минулому році, в 6-й школі, позаминулому, раніше в 4-й школі. Сьогодні ми відкриваємо третій майданчик Пирятині, дев'ятий майданчик в Пирятинському районі. Я нарахую маленький майданчик, який відкрили недавно на центральному стадіоні нашому. І 157-й майданчик Полтавської області. Нема жодної області в нас на Україні, де так з обласного бюджету і з фінансування з місця. Місцевих бюджетів так не проводиться, виконується ця програма. Право урочисто перерізати стрічку було надано маленьким футболістам та їх наставникам. На сьогоднішнє знання п'яте. Ой, яка плеча! До слова також запросили керівників навчальних закладів, директора ДЮСШ Олександра Горбачова і директора Пирятинського ліцею Ларису Пономаренко. Дуже дякуємо обласному депутату, дуже дякуємо міському голові і також працівникам міської ради за те щастя, що ми отримали, за цей прекрасний майданчик. Хочеться подякувати за те, що наше керівництво дуже спортивне, вони позитивно дивляться на спорт, і тому у нас такі майданчики знаходяться в нашому Пирятині. Я сподіваюся, що цей майданчик зробить певний поштовх у розвитку футболу у нас в місті. І
молоді, юні спортсмени, які сьогодні будуть тут виступати на цьому майданчику, подальшому стануть маленькими зірками, а в майбутньому, я сподіваюся, хтось із них, можливо, буде і великою зіркою України. Вихованці Пирятинської дитячо-юнацької спортивної школи, учні Пирятинського ліцею та й просто жителі міста відтепер зможуть постійно займатися спортом на цьому європейському полі. Перш за все, я хочу подякувати ініціаторам цієї будівлі, побажати їм наснаги і в подальшому хвилюватись і зацікавленими бути в збудуванні таких майданчиків. За те, що покращить чи не покращить спортивні результати, я впевнений, що покращить. По-перше, це стане можливим тільки тому, що набагато більше діток почнуть займатися фізичними вправами, легкою атлетикою, футболом, баскетболом, бо ці всі види пов'язані один з одним. Коли все щось нове, то воно надає такого, знаєте, крила надає. Я думаю, що тут нам дуже зручно, у нас роздягальна рядом. Стадіон, тобто все воно прив'язано. Скажіть ще якісь побажання. Я хотів би подякувати депутатському корпусу Пирятинській міській раді, депутатам, які, Івану Федоровичу Близнюку, за те, що вони зробили цей майданчик. Далі вихованці ДЮСШ випробували майданчик на міцність. А свято продовжилося футбольною грою між вихованцями відділення футболу дитячо-юнацької спортивної школи. Діяльність комунального підприємства «Каштан» не викликає довіри у депутатів Пирятинської міської ради. Про це говорили на спільному засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту, зв'язку та сфери послуг та комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та підприємництва. Схоже, на каштанівців чекає детальний аудит. Представники комунального підприємства «Каштан» запропонували на розгляд депутатів проєкт рішення про внесення змін та доповнень до програми покращення благоустрою Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади на 2019 рік. Зокрема, дозволити заплатити за ремонт автовишки, але депутат Олексій Хоменко проти. Ми просимо, у нас є економія, передбачається економія по електроенергії, 100 тисяч перекинуть із позиції електроенергії на позицію послуги сторонніх організацій. Не можна. У вас дуже багато роботи по вишки. І ви будете її доганяти до кінця року, цю роботу. Це вже друга поломка вишки, яку ремонтують другий тиждень. Депутати запитують, чому так швидко ламається автовишка. А що з вишкою? На вишці поломана основна установка, це телескопічна труба. Самі установки електрична частина, гідравлічна частина і заводок. Вишка одігнана в Кошманівку. І знову одігнана в Кошманівку, так? І скільки ми її будемо ремонтувати? Вона перебуває в Кошманівку другий тиждень. Другий тиждень? Перший раз два місяці перебувала в Кошманівці, другий раз другий тиждень. Олексій Далич, її свідомо ніхто не ламав. Поломка зовсім інша, не та, що була перед цим. А що ж вона так багато наробила, що вона так поламала? Ламається так вже близько. За інформацією тих, хто проводить ремонтні роботи, вони сказали, що дана поломка могла була спричинена тим, що дуже часто надіюються на спиляння з дерев, і коли йде спиляння, оця тирса, яка сипеться, вона попадає в оце обладнання, і це могло спричинити. Також присутніх цікавив журнал реєстрації на сміттєзвалищі. Адже, на думку депутатів, у журнал вносяться не всі машини, які привозять сміття. Але комунальники не погоджуються і продемонстрували не тільки новий, а й старий журнали. Інший журнал був заведений новий, там, але на сміттєзвалищі. Воно все пописано, пишеться за кожен день, можна ознайомитися. Новий журнал. Новий. Вона зі мною рада. От ви мені скажіть, дивіться, стоп, підожіть. Ось дивіться. Правильно. З якого числа ведеться журнал? Дивіться, журнал реєстрації знаходиться із 1.09.15 року. 1.09.15 року. Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, останній порядковий номер. Скажіть мені, Валентина Івановна, скажіть, будь ласка, останній порядковий номер реєстрації транспортного засобу, яке туди надається. Останній, 30.08, це цей, що закінчується, це завод. 076-80-81. Стой, подожди, 076, ви не зрозуміли мене, Валентина Івановна. Добре, 26.10.19, це той, що закінчився. Ви ж так, ви перебиваєте так швидко, ми не успіваємо за вашими питаннями. Так ви це робити повинні, не я вам повинен це.
Стойте, положіть. Ви не хочете дивитися? Сміттєзвалище. Ні, підождіть. Де? Зараз, відкрийте оце журнал. Відкрийте. Сміттєзвалище. Ні, стой. Де порядковий номер? Порядковий номер, дата пишеться ось. А порядковий номер де? Всі дати за місяць, всі записані. Ви дивіться, скільки за кожний день, так? За кожний день записано, так. Ну як, дивіться, всі транспортні засоби. Це не то, що Меджіолін заходився на територію КП «Каштан». Оце 28.08. Дивіться далі, слідуючий відкритий зошит, ось, будь ласка. 7.10, 21.10. Ви хоч би ручку поміняли. Ну хоч би різною ручкою написав. Дивіться, ну він же ж, він сам, він тоді пояснював, що він пише на чорновиках, далі приходить і все переходить чистовик. Депутати заявляють, що робітник сміттєзвалища займається не своїм посадовим обов'язком, а сортує сміття і отримує від цього вигоду. Депутатська комісія попросила комунальників приносити і акти виконаних робіт, щоб бачити об'єм робіт і дату закінчення. Учора у Лубнах відбулося виїзне засідання представників Кабінету міністрів України. У продовження зустрічі у Хоролі з керівниками органів місцевого самоврядування з питань реформи децентралізації, яка відбулася кілька тижнів тому, учора відбулася зустріч у Лубнах у центрі потенційно нового Лубенського округу, до якого війдуть 7 районів області. Міністерство розвитку громад представив Сергій Шаршов, директор Директорату з питань розвитку місцевого самоврядування, територіальної організації влади та адміністративно-територіального устрою Міністерства охорони здоров'я Денис Соболь, виконуючи обов'язки керівника експертної групи із питань надання вторинної та третинної медичної допомоги Директорату медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. Участь у засіданні взяла головний спеціаліст відділу загальної середньої дошкільної спеціальної та інклюзивної освіти, управління загальної середньої дошкільної спеціальної освіти, фінансової та кадрової роботи Департаменту освіти і науки Полтавської ОДА Ірина Вовк. Зустріч відбулася за сприяння Асоціації міст України, зокрема голови Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, міського голови Миргорода Сергія Соломахи та виконавчого директорату Асоціації міст України Галини Безносик. Участь взяли також голови ОТГ, сільських, селищних рад, депутати різних рівнів. Обговорили проблемні питання реалізації повноважень органів місцевого самоврядування на новому етапі реформування, трирівневу систему адміністративно-територіального устрою, перспективний план формування територій громад Полтавської області, низку інших питань. Зокрема, що стосувалося галузі медицини та інфраструктури. Стосовно першого, спільна думка, що пілотний проект, реалізований у галузі медицини Полтавської області, виявився неуспішним. Стосовно другого, без доріг жодна з реформ не матиме успіху. Ідеї та механізми їх реалізації напрацювали у рамках робочої зустрічі, яка тривала понад 3 години. Обговорили також ситуацію в країні загалом, співпрацю з народними депутатами, процес залучення державних субвенцій та механізм їх розподілу. Що ви чули про корупцію в освіті та медицині? Чи постійно стикаєтеся з корупціонерами та як реагувати на подібні негативні явища? На ці та інші питання шукали відповіді на тренінгу, який проводився в рамках реалізації проєкту «Децентралізація приносить прозорість в освіті та медицині». У процесі децентралізації громади здобули ресурси, фінанси та повноваження. Це значний інструментарій і можливості для забезпечення повноцінного місцевого розвитку. Однак жителі громад можуть не відчувати покращення в управлінні життєдіяльності своєї ОТГ та не знають, як можуть долучитися до прийняття рішень у громаді. Продовжуєте стикатися з проявами корупції в освітніх та медичних закладах і не знаєте, як діяти? Насправді є способи вирішення питань прозорістю, використання коштів на освітні та медичні послуги та підвищення їх ефективності. Для цього не потрібно ставати революціонером чи виходити на конфлікти. Розуміти, як витрачаються кошти і чи працюють вони на пріоритети громади, нескладно. Для цього існують прості механізми, які під силу застосувати у будь-якій громаді. У перетині триває триденний тренінг «Антикорупційні механізми в освіті та охорони здоров'я», який проводиться в рамках реалізації проєкту «Децентралізація приносить прозорість в медицині та освіти». Мета тренінгу – ознайомити учасників з базовими механізмами підвищення рівня прозорості бюджетних процесів, що зменшить корупційні ризики, а також з антикорупційними механізмами у сфері освіти та охорони здоров'я, які розроблені в межах проєкту. До участі у тренінгу залучені депутати, представники галузі освіти, фінансисти, спеціалісти виконавчого комітету міської ради, старости. Учасники тренінгу виконували практичні завдання, зокрема розробили бюджет для громадян.
Такими були сьогоднішні новини. Ми з вами зустрінемося завтра, тоді підсумуємо головні події тижня. На все добре!